Олександр Петренко відзначився у Кіровограді. Спортсмен тричі підводився на п'єдестал чемпіонату України зі спортивної гімнастики. Сумчанин змагався серед дорослих чоловіків. У вільних вправах Петренко став другим, а потім іще й здобув бронзу на коні та прикладині. Також гімнаст позмагався в багатоборстві, за підсумками якого опинився на 8-й сходинці таблиці загального заліку. Саме ці змагання є одним із етапів відбору на Всесвітню універсіаду. Нагадаємо, Олександр входить до складу збірної команди України, є вихованцем спортивної школи «Фрунзенець». Тренує спортсмена Юрій Дурманенко.